що Анатолій Іванович потрапив нас до календаря знаменних і пам'ятних дат Волині. І я для нас писати про вас бою. Хочу сказати про те, багато про це вже говорено, і по телебаченню ми бачили передачу, і в пресі з'явилася інформація. Але я хочу сказати трошки ще про інше. Є і про людину-подвижника, і про людину, можливо, яку ми знаємо, знаючи ніби й давно, все-таки трошки поверхово. Адже ми не плюсуємо, не додаємо всі оті моменти, всю ту шахматку робіт, які виконував Анатолій Іванович. Можливо, ми більше знаємо, Анатолій Івановичу, вас, власне, дійсно по праці у Волинському краєзнавчому музеї, по тих пам'ятках, які постали і в цьому музеї, і в художньому музеї, і в краєзнавчому музеї. Адже ми часто, задумуючись, що таке реставрація чи реставратор, уявляємо собі лише от конкретно реставрована річ реставратором. А робота реставратора у музеї, обласному краєзнавчому музеї, це робота, яка складається з багатьох-багатьох напрямків, компонентів, часто непрестижних абсолютно. Це і пакування, це і спостерігання за температурно-вологим режимом, це і прояв ініціативи, яка не завжди схвалюється, коли виявляються деякі речі, ну, не завжди для нас приємні музейників, що стосується стану збереження. Треба мати ще громадянську мужність, щоб про це заявляти. Анатолій Іванович, і це ви. Це, власне, ваша ось ця позиція, громадянська позиція, професійна позиція, яка є надзвичайно важлива. Звичайно, ми не можемо згадати все і перерахувати, що зроблено Анатолієм Івановичем. Але давайте згадаємо просто кілька ще пам'яток. Нам відома Холмська, це дійсно, це величезна заслуга родини і Олени, і Анатолія Івановича, і родини, яка взялася за реставрацію цієї пам'ятки. І в тому числі згадано вже тут і Миколи Черенюка, який, власне, наскільки я знаю, зініціював, власне, звернення до вас щодо реставрації цієї пам'ятки. Нашої громади холмщаків, яка, ну дійсно, це люди, які розуміли значимість цієї пам'ятки і збереження її для держави. Я хочу згадати ще кілька пам'яток, про які ми, можливо, менше згадуємо і менше пам'ятаємо. Це порятування пам'ятки у Мильцях, фрески, єдиної практично такого рівня, такого періоду на Волині, Мильцівської Богородиці, як ми її можемо сьогодні називати. Це в складних, нелюдських умовах, напівзигнутий, оці ніші. Анатолій Іванович реставрував цю пам'ятку. Олена намагалась йому допомагати, не завжди там вийшло, бо ми знаємо ситуацію, коли в монастирі, ну, не дозволили, скажімо так, жінці працювати, ну, вівторі, так. Ось. Згадаємо ще порятовані пам'ятки. Це розписи Лідії Спаської, Феодосіївській церкві на Володимирській. Власне, тоді були зініційовані Анатолієм Івановичем, Оленою Романюк і Лесею Булкович реставрація. Їх би записали, їх би вже не було. Вони були врятовані. Ну, не буду перераховувати інші пам'ятки, які дійсно потребували ось цієї допомоги, і ви прийшли на цю допомогу. Це колекція нашого художнього музею, яка, знову ж таки, потребувала порятування і перенесення термінового ось цього вологого приміщення ще до реставрації. І ви зробили цю роботу. Ви перенесли цю колекцію у краєзнавчий музей. Ваші винаходи, Анатолія Івановича, ваші винаходи, власне, і демонтаж, і пакування, і перевезення – це ваші винаходи. Їх можна реєструвати дійсно як винаходи професійні. Ось. І та робота, яка була проведена ваша, ну, буквально з кожною картиною. Ну, багато вже, мабуть, кажу, але я думаю, в такий день варто про це казати. Анатолій Іванович, хочу ще сказати про те, що завжди хочеться, щоб люди, ті, які гарно працюють, які хороші люди, які дійсно живуть, це слово, може, не всім подобається, подвижники, щоб вони були достойно пошановані. І приємно те, що в останні роки ви отримали і церковні нагороди, що ви отримали звання заслуженого працівника культури України. І я думаю, що на цьому, ну, все це має не зупинятися. Ви достойні і державних нагород. От, про що ми і от від музею писали, відповідно, такі подання, ну, кажуть, зараз не на часі, скажімо, там, ну, інша ситуація в державі. Анатолій Іванович, щастя вам, здоров'я, багатьох-багатьох ще творчих успіхів по реставрації, по порятуванні наших пам'яток. У нас в Україні біля 15 мільйонів музейних предметів є в музеях.
В експозиції це лише невеликий процент, десь біля 7%. А тепер давайте подумаємо, 7%, а тепер давайте подумаємо, а скільки із цих 15 мільйонів потребують реставрації? А ми маємо 500 державних музеїв. І не кожен державний музей обласного навіть рівня має реставратора і реставраційну майстерню. І нам таки дійсно поталанило, що Анатолій Іванович працює у нас, що в нас є реставраційна майстерня, яка може вирішувати і ті поточні питання, і великі завдання, які стоять перед нашим музеєм. Анатолій Іванович, щастя вам, здоров'я, добра вам, вашій родині, Олені, щоб все-все було у вас добре. І, звичайно, ми надіємося на подальшу нашу працю. Дякую. Я два слова скажу від профспілки. Анатолій, ми дійсно пишаємося, тому що це людина, митець, який досяг досконалості у своїй праці. От. Але це чудова людина, патріотична, щира, щедра, добра. От. Тому хочеться ще раз від душі приєднатися до усіх теплих слів, які були щойно сказані, і побажати вам здоров'я, міцного, щастя рясного, неба безхмарного, настрою гарного, добра і надії. І щоб збулися всі ваші великі мрії. Дякую. Дякую. Шановні колеги, ну ми говоримо, ми волинські іконі, ми говоримо про ікону. Анатолій Іванович свій час долучився і декілька років присвятив колекції музею України. Меблі, а хто згадає фумігацію, яку проводив, тобто обробкою газом меблів у родинному місці Косачів, коли